Сашко Козак. Хлопець з раннього дитинства мешкає в інтернатах та пансіонатах. Розповідає, має багато друзів. Римувати та класти на музику тексти почав кілька років тому, коли приїхав до Вінницького пансіонату для осіб з інвалідністю та людей похилого віку. Саша до нас приїхав з міста Києва. Уже в закладі проживає майже 2 роки. Дуже творча людина. Має велике бажання змінити своє життя. Участь у міжнародному онлайн-фестивалі Сашкові запропонував взяти представник конкурсу в Україні Дмитро Швець. Для Олександра це вже 3-й конкурс. В травні хлопець пройшов відбір, 13 липня розпочався конкурс. Розповідає, перший етап передбачав відеозапис візитівки та 4 пісень на рідній мові, іноземній, в дуеті зі співаком та акапельно. Наразі триває 2-й тур. І в фіналі буде ще 3-й тур, це гімн організації або гімн Україні. І вже після цього буде підраховано вся кількість голосів цих турів, і вже найсильніші будуть виходити у фінал. Участь у фестивалі беруть 33 представники з 7 країн світу – Грузії, України, Польщі, Румунії, Азербайджану, Вірменії, Туреччини. 9 із них – з України, 3 – безпосередньо з Вінниці. Це Олександр Козак, Маріам Камара і Анна Матвєєва. Обидві дівчини незрячі, працюють в різних стилях. Маріам – поп-музика. Анна Матвєєва – рок-виконавиця. Я виконую авторські пісні. Переважно це прояв себе як в команді, тому що я ще з гуртом там на відео, і це було дозволено вже на цьому етапі. Підтримати учасників можна, зайшовши на сторінку громадської організації «Об'єднання осіб особливих потреб України», обрати там свого виконавця, поставити вподобайку та переглянути відео. Крім того, можна і зателефонувати. Щоправда, вартість міжнародного дзвінка близько 100 гривень. Через це переможців визначатимуть окремо серед грузинських учасників та інших країн. Нині за перемогу Сашка вболіває весь пансіонат для людей з інвалідністю. Переглядають та ставлять вподобайки, розповідає очільник закладу Сергій Якубовський. Додає, якщо хлопець переможе, гроші на квиток до Грузії знайде. Та найдужче перемогти мріє сам Олександр. Звісно, це важливо і дуже хочеться, щоб за мене голосували люди. Звісно, хочу пройти, виграти і якби чогось в своєму житті, якогось успіху добитися, чогось кудись в люди вибитися. Ольга Орел, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.